В Україні мешкає понад сотня видів павуків, але лише 10 з них становлять небезпеку. Раніше отруйні особини зустрічалися переважно в південних областях України, де кліматичні умови дозволяли їм комфортно існувати. За декілька останніх же років територія ареалу більшості павуків розширилася на північ. Аргіопа тигрова або ж брюніха – це один з найбільш яскраво забарвлених павуків помірної зони Європи. Видову латинську назву отримали на честь данського зоолога Мортена Брюніха, поширені у помірному і субтропічному поясах. Зокрема, є і в Україні. Дорослі самиці мають розмір від 1 до 2,2 см. Самці дрібніші, менш яскраві та до 5-8 мм у довжину. Ці павуки відносяться до отруйних, але отрута аргіопи тигрової безпечна для людини, а довжина клішні недостатня, щоб прокусити шкіру людини. Найкрупніші особини мають всього 0,4 мікролітри отрути, якої недостатньо навіть, щоб вбити великого таргана. Основним чином отрута цього виду розрахована на паралізування жертви. Аргіопа обирає для побудови ловильної сітки сонячні відкриті місця, де є висока трав'яниста рослинність, луки, лісові галявини, зарості очерету. Павук сидить у заплетному тонким нитками центрі павутиння. На перший погляд зовнішній вигляд цих павуків демаскує та відлякує, але більшість досліджень показали, що природне посмуговане забарвлення цього виду навпаки допомагає полювати та приманювати комах, аніж більш замаскованим родичам цих павуків. Живляться в основному кониками, бджолами та іншими комахами. Павук помічає комаху, що потрапила в сітку, підбігає та випускає широку стрічку павутиння, а потім рухами задніх ніг швидко обертає жертву, замотуючи її в кокон. Після цього кусає її та вводить отруту, яка є одночасно травним соком. До 1930 року більшість європейських аргіоп тигрових зустрічалися лише в теплих і вологих районах Середземномор'я та Приморської Франції, Західної Німеччини або ж Північного Причорномор'я, з одним винятком – популяції, які знаходяться в районі Берліна. Але після 1930-х років почалася активна експансія виду на північ. У 1940-х роках його представників завезли на Британські острови, де вони розповсюдилися. Станом на 1970-ті роки аргіопа тигрова поширилася по всій Україні, а на момент 2000-го року були вже зафіксовані у Фінляндії, Швеції та Норвегії. До речі, північні популяції цього виду менші майже в половину. У 2001 році німецьке товариство арахнологів оголосило аргіопу тигрову павуком року. Цих павуків навіть зображено на марках Польщі, Болгарії, Лесото. У китайській же провінції Юньнань павуків цього виду споживають у їжу, як і ще трьох видів крупних павуків. Також любителі утримують їх вдома у тераріумах.